Мене звуть Роман, я співзасновник компанії Polygon. А також я знаю, як має класно виглядати ремонт. Плюс я знаю, як правильно поставити широкоформатну плитку. Про це і поговоримо. Ходімо. Широкоформатну плитку можна класти всюди, бо це стильно, займає менше часу і за нею легко доглядати. Але варто пам'ятати, що це значно дорожче. Особливо дорого вам обійдеться помилка майстрів, які кладуть плитку. В цьому об'єкті ми працюємо з плиткою Marquina Black. Її розмір 755 на 1510. Товщина 12 мм, а вагу ми маємо 16 кг. Таку велику плитку потрібно виймати з ящика спеціальними присосками. А також рекомендовано, щоб це робило двоє людей. Також порізку і кладку плитки потрібно продумувати наперед. Ріжуть плитку на об'єкті. Якщо є необхідність у порізці плитки нестандартними формами, наприклад, різними фігурами, колами або квадратами, то робимо це спеціальним лазером. А так, зазвичай всю плитку ми ріжемо на об'єкті спеціальним станком – плиткорізом. Порізка відбувається виключно на столі. Важливий момент – перед порізкою плитку варто витерти, щоб бруд не потрапив під лезо і не пошкодив плитку. А тоді варто відміряти потрібні відступи відповідно до того, як ми вирішили розкладати плитку. Тепер поговоримо про найскладніший етап – кути. Вони бувають розгорнутого чи згорнутого виду. На цьому об'єкті маємо і такі, і такі. Більшість розгорнуті. І аби виглядало круто, обидві плитки, які мають утворити кут 90 градусів, варто підрізати з внутрішньої сторони на 45 градусів. Тоді шліфуємо і викладаємо на клей. А згорнуті кути ми ховаємо, накладаючи одну плитку на іншу. Таким чином, щоб не робити додаткових підрізів під 45 градусів і не зіпсувати лицевого покриття плитки. Для укладки плитки ми використовуємо C2 S1. Зубчатим шпателем наносимо шар клею безпосередньо на ділянку, де будемо стелити кахель. Наступний етап – наносимо клей безпосередньо на плитку. Тепер лайфхак. Якщо у вас є нерівна поверхня, стіна або підлога, а ви хочете акуратно і гарно поставити плитку, ви маєте використовувати більше клею. Регулювати кількість клею допоможе розмір зубців шпателя. І повірте, тут розмір має значення. Та ж сама ситуація, коли ви маєте дві різні поверхні, наприклад, ламінат і плитку різних товщин. До речі, якщо ви хочете ідеально рівно покладену плитку, ви повинні використовувати систему вирівнювання плитки. Що це, як воно працює і скільки воно коштує, ви можете подивитися на нашому попередньому відео. Посилання на цей ролик ви знайдете під відео. А також підписуйтесь на нас у Facebook, Instagram та YouTube. Ось вам ще декілька порад, щоб ви не мали проблем з укладанням плитки. Наносити клей на плитку та на ділянку, де вона має бути розташована, потрібно почергово. Стараємося мінімізувати кількість клею, бо якщо його буде забагато, плитка в майбутньому може відпасти. Аби клей схопився і рівномірно покрив всю плитку, потрібно її притиснути. Робимо це або руками, або гумовим молоточком, або тими ж присосками. Після покладки плитки ми ховаємо її під картоном або клейонку. А також захищаємо кути спеціальним пластмасовим кутником, оскільки будівельні роботи ще тривають і ми не хочемо пошкодити плитку. Зауважили? Я не сказав жодного слова про фугу. Правильно. Тому що ми рекомендуємо фугувати в самому кінці, щоб шви якісно і класно виглядали і не забруднились. Заповнюємо шви зазвичай фугою сопром. Перед нанесенням її на шви потрібно зняти СВП, протерти плитку і тоді фугувати. Після того ми ще раз протираємо плитку і здаємо об'єкт. У нашому попередньому відео ми розповідали про двері прихованого монтажу. Посилання під відео. Так от, при такій конструкції шви плитки, які прилягають до дверної касети, ми обробляємо силіконовим герметиком, аби отримати додаткову амортизацію при закриванні дверей. Підбираємо герметик від фуги Sopro, теж в колір фуги. Ціна фуги 150 гривень за 2 кг, а ціна плитки коливається від 600 гривень до скільки є грошей. Це залежить від типу покриття. Якщо ми працюємо з підлогою, то це може бути керамограніт ратифікований, і така плитка буде значно дорожча. А ціна звичайної стінової плитки коливається від 500 гривень, це вже хороша якість. А ось ця велика плита
коштує 1500 гривень станом на лютий 2019 року. Кваліфіковану допомогу з підбором плитки та сантехніки ви можете отримати від нашого персонального менеджера від компанії Агромат. А з індивідуальним дизайн-проектом від компанії Полігон ви ще отримаєте хорошу знижку. На сьогодні все. Дякую за увагу і зустрінемося на новому об'єкті.